Оце вхід до виставки, представлення своєї, вже тут кореспонденти. Зразу ж ми бачимо маестро Пучині портрет і Соломія Крушиницька в опері «Butterfly». Ця величність, звісно, дуже цікава. В стилі сецесіон, прям такий поворот голови, такий погляд. Все, така велич. Соломія. Ну, мабуть, грійник, так? Початок 20-го століття, коли прийшов розквіт її творчості. Якщо вона народилася десь в 70-х роках 19 століття, то раз 30 років, 35-40. Так, а це київський і криворізький художник. Це київський, це намалювали сцени, із, де вона грала. Це ж вважається, що вона найкраще була в «Батерфляї». А це містечко, де в неї був будиночок в Італії. Ну, а це внучка Пучині, яка музей тримала, будинок, і де проходила виставка. Аїда, Соломія, і це цікаво. Фотографія відома, ця теж. Оце дуже гарна фотографія якраз про її сім'ю. Що вона як старшокласниця справа зверху стоїть. Це такий погляд цікавий, портрет великий. Ну, ця фотографія просто, просто глибок. Вона яка гарна вона. Вуса, намиста, вишиває. Прям гарна-гарна. Дуже любила закінчувати свої концерти українськими піснями. Де вона виступала? В Львові, Одесі, Чернівцях, Коломиї, Станіславі. Бережанах, Істрію. Організатор цієї виставки пан Юрій. Ось зараз його запитаємо, що він скаже, що він розказує. Ага. Чатки знайшли. Маестро Пучині, така постать, трость, дуже гарно, дуже гарно.